І про події кримінальні далі у нашому дайджесті. Роботу конвертаційного центру припинили у Львові. Як повідомили правоохоронці, ряд пов'язаних між собою підприємств налагодили схему мінімізації податкових платежів на території Львова. Вони підробляли фінансово-господарську документацію, коли проводили імпортні операції. Загальний оборот конвертаційного центру за період 2019-2020 років становив близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Під час обшуків у офісах підприємств, залучених до протиправну. Ної діяльності вилучено необліковані 5 мільйонів гривень, 102 печатки юридичних осіб, комп'ютери та чорнову бухгалтерію. За махінації фігурантам загрожує до 425 тисяч гривень штрафу.